Заплановані зміни у структурі та загальній чисельності Смілянської міської ради та її виконавчих органів. Та наразі про скорочення штату мова не йде, скоріше про підвищення ефективності роботи, наголошують посадовці. Роботи у виконавчому комітеті Смілянської міської ради у відділі бухгалтерського обліку та звітності. Головний спеціаліст економіст – одна одиниця, спеціаліст першої категорії – дві одиниці. За рахунок цього скорочення ввести головний спеціаліст з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації – одна одиниця. У відділі організаційної роботи діловодства та контролю – провідний спеціаліст один. І у відділі фінансового контролю і аудиту – головний спеціаліст одна одиниця. Також пропонується управління праці соціального захисту скоротити в відділі персоніфікованого обліку пільгових категорій населення – провідний спеціаліст одну одиницю. І за рахунок цього скорочення фінансовому управлінні в відділі фінансування бюджетної сфери ввести головного спеціаліста одна одиниця. У членів депутатської комісії були питання щодо посади головного спеціаліста цифрового розвитку та цифрових трансформацій. Два місяці назад, коли було питання про створення посади заступника міського голови з питань цифровізації та територіалів, ви мені вдвох казали, що ці обов'язки кожен із заступників візьме трошки на себе. Що помінялося за півтора місяця, що треба створити таку посаду? Обсяги роботи у програміста значно зростають, наголосили посадовці. Адже нині йде налагодження цифрового документообігу. Це людина, яка була програміст, він просто був провідник. Він зараз рахується на спеціаліст першої категорії. Ми його переводимо на головного спеціаліста з питань цифровізації. Просто ми його правильно називаємо. Тому що людина реально виконує цю роботу, а називається провідник спеціаліст першої категорії. Це один напрямок цифровізації окремого заступника, в кожного заступника вже. Ні, звичайно, окремого напрямку цифровізації наш міський бюджет просто не потягне. А людина, яка буде виконувати програміст? Зараз ми дійсно будемо впроваджувати систему електронного документообігу. Можливо, десь там це дасть можливість десь зекономити на структури ресурсів. Але ж тут передається, бо допомагають адміністратори, які будуть займатися цифровізацією. Да. Також депутати хотіли більш уточненої інформації і щодо ще однієї штатної одиниці у відділі фінансового контролю і аудиту. І то ідея – це з потреби виникли. Завал роботи, дівчата загружені, нереально. Не співає все погоджувати, тому що закупівлі маса. Всі ж, ми ж всіх пускаємо. Вони моніторять всі закупівлі повністю. За минулий рік вони наекономили масу грошей. Реально, навантаження є. Ефективність роботи є. І рік показав, що вони дійсно зробили багато корисної роботи. Так, але є якісь гарантії, що ця клітинка, там буде справжній фахівець, а не хтось там з родичів, чи депутатів, чи там ще хтось, я так кажу, людина, яка не дуже фахова. Там людина не фахова, не зможе працювати на цій посаді. Чи такі зміни у структурі та загальній чисельності Смілянської міської ради та її виконавчих органів позначаться на видатках із міського бюджету, також з'ясовували депутати. Реєстратор, він стає заступником начальника. Він збільшується? Так, різниця, я вам розкажу, зараз начальник. Але ще відповідальність додається. Я розумію. У вас всі, кого ви пропонуєте, всі йдуть на ланку вище. З тим, що ми не дотримуємо 25 мільйонів в цьому році бюджету. 18 чоловік підпорядкування. Відділ 18 чоловік. Вони не можуть працювати з одним керівником. По-перше, питання не стоїть збільшити зарплати. Питання стоїть. В СНАПі там і обов'язки вони збільшуються, в них об'єми робіт виростають. Люди не можуть сидіти на цій заробітній платі на окладі 5 тисяч. Ми не втримаємо ні адміністратора, ні державного реєстратора. Державний реєстратор – це людина, яка повинна прийти навчання. Повну розкладку щодо того, наскільки збільшаться видатки з міського бюджету при прийнятті рішення про зміни у структурі апарату, депутатам пообіцяли надати до сесійного засідання. Адже остаточне рішення вони будуть приймати саме на сесії.